Ми готуємо зараз гречаники з філейним фаршем. Дам їх панірувати в борошні і подавати. Потім дам смажити на олії і запікати у духовій шафі. Кухарі з освітніх закладів Хмельниччини зібралися в обласному центрі, аби вдосконалити свою майстерність у приготуванні страв для учнів шкіл та дошкільнят. За словами шеф-кухарки Нетішинського закладу дошкільної освіти «Пролісок» Ольги Коломійчук, щодня сніданок, обід і вечерю готують для 250 дітей. Дуже вибагливі до харчування. Залежить від дня і від їхнього настрою. Вони можуть то їсти вже ту страву і вже готуєш ту же страву, але вони вже того не хочуть, вже щось хочуть нове. Через те стараємося щось креативити, щоб можна було, щоб вони з'їли. Зараз готую виріб дріжджовий, формую булочку, яка називається кукурузка. Вона готується з дріжджового тіста. Обіди готують для 280 дітей, розповідає кухарка гвардійського ліцею Оксана Благун. Чотиритижневе меню в нас і більшості страв нас не повторюється. Біля 30 страв в нас є. На майстер-класі дізналася, що з гречки можна багато різноманітних страв приготувати, як боли, крупник і запіканка. За словами спеціалістки з харчування Департаменту освіти та науки Хмельницької міської територіальної громади Ольги Гури, семінар відвідали 29 учасників. Це шеф-кухарі, кухарі, дієт-сестри, комірники закладів освіти громади області. Нагадали сьогодні про те, що їжа має бути не тільки смачною, а й безпечною. Саме головне, щоб дітки були здорові, їли смачно. Зустріч складалася з двох частин, розповідає викладачка Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг Світлана Горпинич – теоретичної і практичної. Перша частина, де ми знайомили учасників семінару з порталом «Знаємо», розміщено дуже багато цікавої, а головне – корисної інформації, яку можна використати в своїй роботі як працівникам закладів освіти, так і кухарям, і медпрацівникам. Друга – це практична у нас частина, де ми покажемо учасникам, як можна з одного набору продуктів приготувати різні види страв. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.